15-літнього Давида Журавльова з Хмельниччини шукали правоохоронці всієї України. Три тижні тому його мати повідомила, хлопець пішов з дому. Переконана, що добровільно. У день зникнення поїхав на велосипеді в аптеку за ліками, але додому не повернувся. Перезвонила аптекар, він не появлялся. Я розумію, що щось сталося, тому що не може Давид, він ніколи так не робив. Я собираюсь, бегу через озеро в аптеку, спрашиваю, там, говорит, не появлялся. Через озеро там еще болото, получается, кладбище. Я по той стороне пробежалась, его, говорит, вообще в этой стороне не видели. Тоді родичі втікача гадали, що Давид поїхав до Києва, аби втілювати в життя власні мрії. Талановитий хлопець гарно співає, грає на баяні, тож хотів розвивати свої здібності у столиці. Минув час, і Давида таки знайшли, але не в Україні. Про його місцезнаходження українських полісменів повідомили колеги з Російської Федерації з міста Курск. Я приїхала, радіо привезла телефон, щоб мені... СМС-ки списали последние, которые были. И мне сразу показали распечатку с Курска. Показали, Давид или не Давид. Я сказала, что да, Давид. Он сказал, что он в Курске находится, в распределителе. Я собралась и поехала туда за ним. Сразу написали, там расписку он написал. И я подписала, что забираю его. И мы поехали домой уже. За словами Віри, після повернення її син Давид скаржиться на головні болі, майже нічого не розказує, замкнувся і не йде на контакт. Щоправда, повідомив, до сусідньої країни добирався автостопом, щоб залишитися жити в Росії та отримати тамтешнє громадянство. Державний кордон при цьому 15-річний юнак перейшов пішки. Наразі з хлопцем працюють правоохоронці та психологи.